Скажіть, будь ласка, як змінилася робота ваших фахівців соціального захисту Миколаївщини за період вже повномасштабного вторгнення Росії? Спочатку повномасштабного вторгнення Росії на територію України, відповідно, збільшилась кількість внутрішньо переміщених осіб, тому що люди, звичайно, шукають місце, де буде більш тихіше, більш спокійніше, з сім'ями, з дітьми, з особами похилого віку. Люди переміщаються в ті територіальні громади, де безпосередньо більш спокійно знаходитися. Хочу сказати, що більша кількість осіб, яка переміщалася з Херсонської області, так само зараз перебуває на території Миколаївської області. На сьогодні територія Миколаївської області зареєстровано більше 72 тисяч внутрішньо переміщених осіб, з них більше 19 тисяч – це діти. Якщо ми говоримо спільно з тими особами, які мали статус внутрішньо переміщених осіб до початку війни, то на сьогодні в нас вже більше 83 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані на території Миколаївської області. Звичайно, якщо ми говоримо до моменту початку повномасштабної війни, на території Миколаївської області було зареєстровано всього 8 тисяч осіб. Тобто ви розумієте, яка збільшилась навантаження для управління соціального захисту населення з метою захисту внутрішньо переміщених осіб. Але разом з цим кожна людина, яка переміщається на територію Миколаївської області, яка переміщається в межах Миколаївської області, вона знаходиться під пильним контролем для того, щоб забезпечити в повній мірі всі ті соціальні послуги, ті потреби, які в неї є. Тому що це можуть бути різні потреби. Звичайно, в першу чергу це житло і засоби до існування. Тобто ми на сьогодні, встановлюючи статус, людина може отримати виплату грошову допомогу як внутрішньо переміщена особа. Дорослі працездатні особи отримують 2 тисячі гривень, діти і особи з інвалідністю отримують по 3 тисячі гривень. Також це розміщення осіб в безпосередньо місцях компактного проживання або за допомогою програми прихисток в місцях приватного домоволодіння, які також за допомогою цієї програми можуть надати відповідно місце для проживання і з іншого боку отримати ще додаткові кошти з державного бюджету за те, що вони розміщають в приватних домоволодіннях внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні створено більше 20 місць компактного проживання на території Миколаївської області і більше 6 тисяч на сьогодні заповнені внутрішньо переміщеними особами. Тобто ця робота також продовжується. Крім цього, звичайно, виникають питання, коли людина виїжджає щодо документів, тому що людина може під час активних бойових дій все залишити і побігти, шукати мирного життя. Відповідно, також ми проводимо роботу щодо поновлення документів, враховуючи те, що на сьогодні є певні обмеження на території Миколаївської області щодо відновлення паспортних даних, інших документів, свідоцтва про народження. На сьогодні ми тісно співпрацюємо з міжнародними організаціями, співпрацюємо з громадськими організаціями, які допомагають це зробити на території Одеської області. І відповідно є відповідні автобуси, є відповідні громадські організації, з якими з нами працюють щодо переміщення цих осіб до Одеси. Кожного четверга відбувається таке відправка людей. Допомагають їм і соціальні працівники, юристи, безоплатна вторинна правова допомога, громадська організація 10 квітня. Допомагають таким особам подати документи в одеських відповідних організаціях, в ЦНАПах, в відділеннях міграційної служби. І відповідно вже потім ці люди отримують таку допомогу. Знову ж таки, хочу наголосити на тому, що навіть якщо у людини немає документів, це не позбавляє її права звернутися до органів соціального захисту населення з метою отримання повного спектру всіх соціальних послуг. Яка тенденція по місяцях саме переміщення людей на територію Миколаївської області? Були періоди, коли протягом тижня збільшилося фактично на 5 тисяч осіб протягом тижня, десь березень, квітень, травень. Але і на сьогодні також ця цифра зростає з кожним днем. Тобто ми не говоримо про те, що це зараз стала цифра. Це цифра, яка з кожним днем збільшується на 1000-2000 орієнтовно до десь цих розмірах. Кожного дня в нас збільшується кількість внутрішньо переміщених осіб, тому що ви бачите про те, що відбуваються активні бойові дії на територіальній границі між Херсонською і Миколаївською областями. Ну і крім цього, теж в деяких територіальних громадах Миколаївської області теж ведуться активні обстріли, ракетні обстріли. А чи були такі випадки, що саме працівникам соціального захисту населення доводилося прям приїжджати в населені пункти і допомагати вивозити людей? Цим займаються на сьогодні Збройні сили України, також займаються відповідні управління та відділи цивільного захисту на населення, які функціонують, але ми співпрацюємо тісно в рамках надання психологічної допомоги таким особам. І працівники соціального захисту населення виїжджають в місця компактного проживання, де розміщуються люди, для того, щоб зробити оцінку потреб і відповідно забезпечити всім тим, чого потребують особи.
У нас були багато зустрічей із представниками обласної військової адміністрації, з відповідно з заступником начальника обласної військової адміністрації Олександром Третлі. Виїжджала команда, скажімо так, да. Ми працювали з внутрішньо переміщеними особами безпосередньо місця компактного проживання. Це представники центру зайнятості і пенсійного фонду України, тому що багато осіб пенсійного віку приїжджають. Це і надання психологічної допомоги центрами соціальних служб, це і безплатна вторинна правова допомога, це і відповідно представники управління охорони здоров'я, тобто повний весь такий спектр для того, щоб люди розуміли, куди їм звертатися. Чи часто звертаються люди, які перенесли травматичний досвід, чи часто звертаються до ваших спеціалістів? І взагалі, яка кількість спеціалістів у вас є зараз в штаті? Призначити відповідний вид допомоги, прийняти людину. Не завжди це можна зробити дистанційно. То саме тому на сьогодні всі управління працюють в штатному режимі. Також хочу сказати про те, що працюють і відповідні територіальні центри соціального обслуговування, тому що фактично ці центри надання соціальних послуг, територіальні центри соціального обслуговування, вони стали такими базами, де відповідно люди можуть отримати гуманітарну допомогу, отримати психологічну допомогу, в тому числі, да, що стосується центрів соціальних служб, також всі працюють. Психологи в нас працюють, як і безпосередньо очно проводять заняття, да, але враховуючи те, що психологічна допомога має відбуватися все ж таки більше тет-а-тет, і це відбувається в місцях компактного проживання. Або якщо люди хочуть, вони можуть звертатися безпосередньо за телефонами центрів соціальних служб, звертаються до психологів і працюють вже в такому віддаленому режимі. Звичайно, перша психологічна допомога надається кожній людині, тому що після пережитих відповідно негативних емоцій є потреба попрацювати з психологом. Але звичайно, що посттравматичний синдром, він, як правило, з'являється після півроку-року. Тому я думаю, що це ще попередня наступна робота в нас, і ми будемо це робити, тому що, звичайно, що потрібно тримати своє психологічне здоров'я також в належному стані. Тобто ви плануєте в майбутньому все ж таки додати в штат більше психологів саме для роботи з посттравматичним синдромом? На сьогодні ми тісно співпрацюємо з міжнародними організаціями, які навчають сьогодні вже наших психологів саме роботи з посттравматичним синдромом, тому що це особлива робота психологічна, це треба розуміти, да, що якщо ми говоримо про насильство, це одна історія, один підхід, да, якщо ми говоримо про роботу з дітьми, це інша історія, да, якщо ми говоримо про посттравматичний синдром і вивід осіб, да, стану знервованості, стану нестабільності, да, схвилювань, стурбованості і так далі, це все також окремі види психологічної допомоги, яку потрібно, і потрібно навчатися. Також ми співпрацюємо з міжнародними організаціями в плані залучення психологів відповідних організацій, які вже працювали в інших країнах з такою проблемою. Ну і звичайно, що в нас був відповідний досвід, тому що 2014 року цей досвід продовжується. Ну і окремо, звичайно, ми працюємо не тільки з внутрішньо переміщеними особами психологічно, а і з сім'ями захисників України, захисниць України, тому що також є потреба і в налагодженні контакту, зв'язку підтримки таких сімей. Перерахували дуже багато організацій, які допомагають вам, співпрацюють з вами, щоб покращити надання соціальних послуг населенню. Які це саме організації і як підтримуєте зв'язок і координуєте ваші справи? Звичайно, це підтримка Червоного Хреста, це підтримка ООН, це підтримка ОБСЄ, це підтримка УВКБ ООН, да? Це підтримка ЮНІСЕФ, це підтримка також, ну, я кажу, складна громадська організація 10 квітня. Це, окрім цього, підтримка всіх обласних організацій громадських, які працювали. Це і громадська організація осіб з інвалідністю, це і громадська організація, яка займалася захистом учасників бойових дій, да? Ветеранів війни. Це громадська організація волонтерів, які також нам допомагають цьому. Тобто це, так, знаєте, комплекс взаємодії, да, як і органів державної влади, так і громадських організацій і міжнародних організацій. Тому що, звичайно, без підтримки міжнародних організацій так би в нас би не було б можливо така допомога комплексна, як називалася, як безпосередньо гуманітарною допомогою, так і що стосується психологічної допомоги. Також хочу сказати про те, що окрім цього, що внутрішньо переміщені особи, і не тільки внутрішньо переміщені особи, а особи, які проживають на територіях територіальних громад, які ведуться активні бойові дії, на сьогодні це 25 територіальних громад в трьох районах, визначені наказом Міністерства реінтеграції України, так. І хочу сказати про те, що на сьогодні є підтримка міжнародних організацій грошовими коштами. Да? Тобто це 2200 гривень протягом трьох місяців. Це і ЮНІСЕФ надає таку допомогу, і ООН надає таку допомогу, і надає таку допомогу. Червоний Хрест, тобто все також залежить від статусу, від рівня
і соціального статусу відповідної внутрішньо переміщеної особи. Так, якщо це діти, сім'ї з дітьми, да, то це ЮНІСЕФ. Якщо ми говоримо про осіб з інвалідністю, це інша громадська організація. Якщо особа похилого віку, пенсіонери, це інші. Тобто таким образом міжнародні організації підтримують і додатково до державної допомоги, да, внутрішньо переміщеної особи дається ще оця допомога від міжнародних організацій. До речі, коли ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами, ми їм допомагаємо, в тому числі оформити таку допомогу через портал, через є допомога, через Дію для того, щоб вони змогли отримати такі кошти. Які саме аспекти життя людини ви охоплюєте і можете допомогти в них? На сьогодні в кожній територіальній громаді є відповідний відділ з питань соціального захисту населення. Людина може звернутися до цього відділу і розказати про свої потреби. Да? Тобто, якщо людина проживає в приватному домовладінні, да, вона може прийти звернутися і отримати допомогу через наші відділи. Якщо людина проживає в місцях компактного проживання, то ми виходимо до неї і робимо аналіз відповідних потреб. Ну, як я вже говорила, да, це в першу чергу питання грошової допомоги, питання розміщення відповідно, да, і пошуку житла, тому що, в принципі, люди можуть приїхати як базово, наприклад, якщо з Херсонської області вони переміщалися, вони могли базово залишитися в Миколаєві протягом 2-3 днів і вже далі з допомогою евакуаційних рейсів виїжджати або за територію України, або виїжджати, наприклад, в Одесу, або в інші області. Так само можу сказати, що ми забезпечуємо і евакуацію осіб з інвалідністю, евакуацію внутрішньопереміщених осіб. Місто Миколаїв це досить потужно робить. Ну і звичайно надання гуманітарної допомоги, тому що людина, яка виїжджає, да, зі свого місця, звичайно, їй потрібно облаштувати своє житло, облаштувати свій бит. І звичайно, що ми надаємо таку допомогу, як і гуманітарною допомогою в форматі продуктів харчування, продуктових наборів, так і безпосередньо засоби гігієни. Це можуть бути подушки, ковдри, набір каструль, тобто все те, що потрібно для того, щоб облаштувати своє життя на даний час. А де ви берете от подушки, ковдри, каструлі? Тобто, де ви це знаходите? Це громадські організації допомагають чи міжнародні організації? Насправді при обласній військовій адміністрації створено гуманітарний штаб. На сьогодні це досить потужний гуманітарний штаб, який має відповідні склади, на яких перебувають відповідні речі. Так, хочу сказати, що це допомога в першу чергу і міжнародних організацій, як я вже зазначала, да, це допомога Червоного Хреста, ЮНІСЕФу, ООНу. Також це допомога за рахунок волонтерів, да, які допомагають. Також це допомога з інших країн, досить потужно допомагають різні країни, які насправді підтримують Україну, це йдуть, щоб розуміли, в вантажі, ну, тобто в значному обсязі, скажімо так. Да? От. Ну і, звичайно, це допомога держави, тобто є відповідний механізм, який допомагає надавати гуманітарну допомогу тим областям, які на сьогодні її потребують. І Миколаївська область на сьогодні одна із тих областей, на яких ведуться активні бойові дії. Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, про що саме треба пам'ятати громадянам, які виїхали з Миколаївщини до інших регіонів або взагалі за кордон через бойові дії? Дуже не хотілося, щоб наші мешканці Миколаївської області, взагалі України, потрапляли в ситуацію торгівлі людьми. На сьогодні це один із найголовних, мабуть, да, таких чинників, які криміналізовані, да, і такі найбільш потужні, більше 50 мільйонів людей на сьогодні страждають від фактично торгівлі людьми. І така ситуація, вона дійсно спонукає людину до можливості потрапляння в таку історію. Значить, що потрібно робити для того, щоб не потрапити в ситуацію торгівлі людьми? Ну, в першу чергу, треба пам'ятати про свою безпеку, про безпеку своїх документів. Тобто, в жодному разі не віддавати свої документи іншим третім сторонам, ні громадським організаціям, які безпосередньо готові вам надавати якусь допомогу, ні кимось незнайомим людям, в будь-якому разі такого не робити, для того, щоб завжди документи залишалися при людині. Також ми говоримо про те, що перед тим, як виїжджати за кордон, необхідно сфотографувати документи, для того, щоб вони завжди відбувалися. Ну, зараз вже є Дія, то, звичайно, що є можливість для збереження таких документів. Копії документів, які сфотографовані, необхідно також залишити своїм близьким, рідним, для того, щоб вони були в наявності. Якщо ми говоримо про дітей, то це свідоцтво про народження, також треба пам'ятати про те, що ви не маєте права віддавати його нікому, крім відповідно
офіційних сторін. Також, що стосується безпеки пересування, треба пам'ятати про те, що не можна сідати в якусь незнайому машину до незнайомих людей. Треба про це пам'ятати, треба фотографувати номер машини, передавати його своїм знайомим, теж так, щоб не могли вивезти в невідомому напрямку. Також, що стосується фінансової безпеки, не можна дозволяти за себе платити, щоб не потрапити в боргове зобов'язання. Тобто треба чітко розуміти, хто за що і за які послуги сплачує. Тобто, якщо послуги надаються безкоштовно, треба також це розуміти. Ну, звичайно, потрібно перед тим, як виїжджати за кордон, дізнатися про консульську установу, яка є, можливо, зареєструватися ще навіть перед тим, як виїжджати, для того, щоб всі міжнародні організації знали про те, що людина виїжджає, і офіційні урядові організації України також знали про те, що ця людина перебуває на сьогодні в тій чи іншій країні. Також, якщо стосується безпосередньо працевлаштування, треба пам'ятати про те, що не можна працевлаштовуватися без якогось договору. Да? Тобто це має бути або угода, або контракт, тобто відповідно, в якому чітко зазначені всі пункти, вони мають бути зазначені розумілою мовою. Якщо людина не розуміє, треба звернутися до перекладача або безпосередньо намагатися так, що є програма відповідна, да? Намагатися саму перекласти. Якщо щось не зрозуміло, звернутися до перекладача для того, щоб кожен пункт контракту був зрозумілий. Да? Ну, звичайно, безпека спілкування. Де, якщо ми спілкуємося, маємо розуміти, з ким ви спілкуєтесь. Да? Тобто інколи буває так, що торгівці людьми вони залучають, вербують жінок з дітьми, вербують просто жінок, да? Вербують осіб з інвалідністю для того, щоб вони залучали осіб до трафіку і до безпосередньої торгівлі людьми. Тому всі ці питання треба враховувати, прораховувати перед цим. І найголовніше пам'ятати, що у разі, навіть якщо ви потрапили в ситуацію, в таку ситуацію, є установи, які готові допомогти. Можна телефонувати за телефоном 112, 15, 47 або телефоном 527. Це відповідно міжнародні гарячі лінії, які дають можливість людині отримати допомогу саме щодо вилучення із такої ситуації. Якщо близькі, знайомі або рідні знають про таку ситуацію, необхідно звертатися або в поліцію за телефоном 102, або безпосередньо до відділів соціального захисту, управлінців соціального захисту населення з метою надання відповідної допомоги. Досить гарний є такий сайт safewomen.org.ua, можна на нього зайти, там подивитися всі правила безпекові, телефони всіх консульств в Україні і в інших країнах, да, які можуть надавати відповідну допомогу. Ну і звичайно, якщо вже людина потрапила в торгівлю людьми, то ми безпосередньо, як органи соціального захисту населення, відповідними координаторами цієї роботи. Якщо людина отримує статус, який встановлює Національна соціальна сервісна служба, то відповідно вона може отримати 3 прожиткових мінімуми. І також є відповідна карта виведення цієї людини з такої ситуації, да, тобто це і допомога в працевлаштуванні, це допомога медична безкоштовна, якщо потрібно, це допомога в наданні юридичної допомоги щодо можливого відновлення документів, да, це допомога в влаштуванні дітей до відповідних навчальних закладів. Тобто повний весь цей спектр, психологи також, звичайно, працюють. Тобто все це є, і допомога така є, і навіть воєнний стан, воно все працює, воно все є, тому що не обов'язково навіть виїжджати за територію України для того, щоб потрапити в ситуацію торгівлі людьми, на жаль. Тобто навіть зараз воєнний стан? Навіть зараз воєнний стан, є випадки, є фіксація таких випадків. Загалом на території Миколаївської області зареєстровано 53 таких випадки протягом останніх років. І що стосується безпосередньо цього року, то вже 4 провадження в цьому році зареєстровані відповідно правоохоронним органам. На сьогодні навіть такої ситуації, як торгівлі людьми і насилля, да, страждають в першу чергу ті внутрішньо переміщені особи, які виїжджають з окупованих територій. Тому що всі ці блокпости, незаконні, на які фактично знаходяться представники Російської Федерації, всі ті знущання, які ми з вами фактично бачимо кожного дня, да, тобто ми розуміємо, що це все насильство. І на сьогодні виокремлюється окремий такий вид насильства під час саме бойових дій. Я думаю, що в подальшому і сьогодні вже в подальшому будемо працювати з цими людьми щодо надання як мінімум психологічної допомоги з відновлення здоров'я, тому що це не може пройти безслідно. Якщо у людини виникли якісь проблеми, за якими номерами телефону також вони можуть звертатися? На сьогодні працює телефон гарячої лінії департаменту соціального захисту населення. Можна зателефонувати з будь-якого питання, яке стосується соціального захисту, і не тільки, якщо це буде питання не віднесене до наших повноважень, ми перенаправимо, допоможемо вирішити всі питання. Якщо це тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, будь-які питання, за телефоном 098 031 31 41.